Доброго ранку, любі глядачі. Сьогоднішній день я вам пропоную почати з чіткого, ритмічного, чуттєвого, енергійного танго. Свої витоки танго взяло з Аргентини, тоді його виконували виключно чоловіки. На той час цей танець розповідав історію суперництва між сильною статтю за жінку. З часом танго почали танцювати жінки. Тепер це драматичні розповіді про кохання, пристрасть, відчай, зраду. Для танго дуже важливо мати якийсь певний життєвий досвід, оскільки я не вважаю, що молоді люди, занадто молоді, 16, 17, 18 років, можуть займатися танго. Оскільки це якась, знаєте, життєва історія, як то кажуть, life story. Тому що коли люди зустрічаються вже в свідомому віці, це 35+, займаються танго, вони спілкуються, кожен з них щось один одному розповідає про своє життя, про своє бачення цього життя. Молоді виконавці Олексій Німчин та Андрій Борецький стали злагодженим дуетом. Хлопці разом навчалися у Полтавському музичному училищі імені Лисенка. Тепер вдосконалюються у Музичній академії України імені Чайковського. З самого дитинства, з 7 років, мені прививали любов до гри. Прекрасний викладач Валерій Омельянович Кретенко, це мала академія мистецтв. Він привив мені любов, і з того часу я обожнюю акордеон. А я з 6 років, з 1 класу і до сих пір. 9 років школи, 4 училища, вже 3-й рік консерваторії, майже все життя, можна так сказати. Межі досконалості немає. Так, і вже просто не представляю себе без інструменту. У Полтавській галереї мистецтв імені Ярошенка юнаки виступають не вперше. Ініціативу провести вечір танго підтримали, оскільки танго – один з найулюбленіших жанрів для Олексія та Андрія. Для нас танго – це музика, яка йде з тебе, йде з душі самої. Для нас танго – це сама сутність любові, розуміння, кохання, справжньої пристрасті і справжньої любові. Куди ж музика без танцю? Кружляли у танго викладачі та учні танцювальної студії «Діамант». Її керівник Павло Миронов продемонстрував основні рухи танго для чоловіків. Основний рух в танго – це базовий, він називається інколи «basic move», тобто це крок назад, крок в сторону, що стосується чоловічої партії, крок вперед, приставка, крок, крок і приставка. Інколи танжери починають з кроку в сторону. Вони роблять такий раунд, да, на підлозі, коло, потім роблять крок вперед, крок вперед, крок вперед, приставка. Інколи вони роблять так називаємий пасо крусато. Крусато – це хрест, тобто робиться таким чином. Крок, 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 хрест, крок, вперед, приставка. Жіночі рухи абсолютно відрізняються. Цей танець є дійсно зустрічю сильної та прекрасної статей, таких своєнравних, чуттєвих.